Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці на цю годину розкажуть далі наші журналісти. Важка черепно-мозкова травма, забій легені та переломана нога. У Дніпрі лікарюють 5-річного хлопчика, який з мамою потрапив під колеса двох вантажівок у Кривому Розі. Буде більшим за цьогорічний на третину. Такий обласний бюджет на 2022 рік ухвалили депутати Дніпропетровської обласної ради. Дорожче відбірного м'яса. На дніпровських ринках за кілограм сала правлять від 150 до 200 гривень. Стали справжньою сенсацією. Квартет дніпровських спортсменок тріумфально виграв чемпіонат України з фехтування на шпагах. І тепер про це та інше більш детально. У Дніпрі лікарюють 5-річного хлопчика, який разом з мамою потрапив під колеса вантажівок у Кривому Розі. У нього тяжкі ушкодження черепа, забій легені та перелам ноги. Тому медики обережні у прогнозах. Нагадаємо, аварія сталася ввечері 1 грудня. Матір з сином переходили дорогу і на розділовій смузі їх збила газель. Від удару жінку та хлопчика відкинуло на зустрічну прямо під колеса фури. Мати загинула на місці, хлопчика ушпиталили до 16-ї лікарні Кривого Рогу. Там його вивели із шокового стану, надали первинну допомогу та ввели у штучну кому. А 2 грудня спецтранспортом, який прибув із Дніпра, перевезли до обласної дитячої лікарні. У ребенка черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом свода и основания черепа, у него есть ушиб легкого и также перелом нижней конечности и большая скальпированная рана. На настоящий момент состояние ребенка остается еще тяжелым. Ребенок находится в коме на аппарате искусственной вентиляции легких и очень большую проблему представляет скелетная травма. Это травма нижней конечности, которой активно занимается наші врачі-хірурги. У дитини політравма – це означає, що в неї уражені зразу кілька органів і систем організму. І одним із уражень, лікуванням якого займаюсь конкретно як комбустіолог, це поширена рана, яку нам потрібно закрити, відновити повністю шкіряний покрив так, щоб вона могла нормально рухатися і нормально жити далі. Міжнародний день волонтера. Його відзначають в Україні 5 грудня. Через збройний конфлікт на Донбасі волонтерами стали сотні тисяч українців. Серед людей доброї волі і ті, хто допомагає у лікарнях, тваринам, проводить благодійні акції чи прибирає сміття. Як у Дніпрі дякували волонтерам за їхню роботу – далі в сюжеті. Тетяна Канчура – анестезіологиня в обласній лікарні імені Мечникова, а у вільний час – волонтерка. Уже понад 4 роки вона вчить людей надавати домедичну допомогу, популяризує донорство. Говорить, так інвестує у своє майбутнє. Певна, завдяки цьому її діти житимуть краще. За останні 4,5 роки, що я навчаю людей надавати домедичну допомогу, я навчила вже більше тисячі людей. І завдяки участі в створенні і місцевих, і державних програм з профілактики залежності серед молоді я проводжу різноманітні заходи для молоді. А Єлизавета Пархоменко у волонтерстві вже рік. Хоча, каже, почала цим займатися ще школяркою. Тоді збирала необхідне для дітей-сиріт. Нині ж допомагає організовувати великі заходи. Волонтери допомагають усюди на заходах. От якщо ми беремо спортивні змагання, то вони допомагають учасникам марафонів із гідратацією, тобто питним режимом. Також вони допомагають їм на фініші, розгортують якісь пледи, щоб їм було не холодно, допомагають з медалями, з нагородженням. Тобто від А до Я можна побачити волонтерів скрізь на заходах. Тож до Міжнародного дня волонтера Тетяна Канчура, Єлизавета Пархоменко. А загалом 14 волонтерів Дніпропетровщини отримали нагороди. На жаль, усіх, хто допомагає сьогодні, ми зібрати не можемо, але хочемо кожному з вас, кожному, який долучається до добрих справ і дарує частинку себе, привітати вас з цим міжнародним днем, подякувати за те, що ви робите. Над концепцією ревіталізації довгої балки постійно працює близько 15 людей. Мені здається, це багато. Коли більше одного, це вже багато. Головна принада – річка Жабокряч. Через неї волонтери перекинули місток, а з самої водойми постійно виловлюють сміття.
У кінострічці волонтери Дніпропетровщини, авторка та продюсерка Ольга Володимирова зібрала 6 історій про волонтерів регіону. Фільм про тих, хто допомагає воїнам на Донбасі, годує нужденних, проводить безкоштовні спортивні тренування, рятує екологію чи розважає хворих дітей у лікарнях. Думка, яку хотілося передати, те, що вираз «моя хата з краю» для нас має інше зовсім значення. «Моя хата з краю», тому я її захищаю. В Україні завжди були традиції допомоги один одному. І третя головна думка – це те, що через дітей, власне, ми цю традицію зміцнимо і закріпимо. Там є історії родин, в яких волонтерили батьки, і зараз це продовжують діти, які це бачили. Прибирають сміття чи допомагають бійцям? На цій фотовиставці зо 20 світлин, які розказують про діяльність волонтерів. Тут представлені світлини також закордонної практики волонтерства. Більшість світлин, власне, відображає волонтерів міста Дніпро. Це світлини теж волонтерів Марти Туманової, учасника АТО Андрія Кузьміна. Вони показують різні групи волонтерів, різні напрямки їх діяльності, то, як воно розвивалося в Україні. Фотовиставка експонуватиметься в облдержадміністрації тиждень. Переглянути її може кожен. Вхід вільний. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Вигоріли вщент, бо рятувальники не змогли дістатися місця пожежі. Одночасно 3 автівки згоріли у Дніпрі на вулиці Володимира Мономаха. Першим спалахнув «Мерседес». Потім вогонь перекинувся ще на 2 машини, що стояли поруч. Можливо, наслідки були б не такими нищівними, якби двір не був заблокований припаркованими авто. Вогнеборці загасили пожежу за півгодини. Обійшлося без постраждалих. Місцеві переконані, це був підпал. За декілька хвилин до займання поблизу машин бачили 2 чоловіків. Поліція відкрила кримінальне провадження, зловмисників розшукують. Наслідок загорання одного з автомобілів пошкоджено ще 2 транспортні засоби, які були припарковані поруч. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 94 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Наразі правоохоронці працюють над тим, аби встановити всі обставини. За гарячим слідом рятувальники виїхали в рейд, аби наочно продемонструвати журналістам, як неправильне паркування може коштувати життя. Випадки, коли несумлінні водії заважають роботи надзвичайників, трапляються часто-густо, акцентують рятувальники. Через хаотично припарковані авто неможливо під'їхати до будинків та під'їздів. За 7-10 хвилин однокімнатна квартира згоряє практично вщент. І саме через неправильне паркування автомобілів біля багатоповерхівок та на в'їздах у двори існує велика перепона для ДСНСників. Рятувальники навідалися і у двір, де тільки-но вчора згоріли 3 автомобілі. Ситуація не змінилася. Автомобілі як паркували щільно, так і паркують. ДСНСники не змогли заїхати та розгорнути автодрабину. Експеримент свідчить про те, що мешканці не розуміють всієї серйозності проблеми. Майже кожен другий двір у місті є таким. Така проблема дуже поширена. І тому хлопцям приходиться розгортатися на вулиці, тягнути лінію у відвір, а це займає дуже великий час, який дуже потрібен нам. Ми бачили, що автодрабини не заїхали за того, що вона має більший радіус заїзду, ніж автоцистерна. Габаритні дані цього автомобіля не дозволили заїхати, тому що заважають припарковані автомобілі. Також дерева, які несвоєчасно почищені, та кабеля, які хаотично натягнуті. Також автомобілі по вулиці і проїжджих частинах запарковані на пожежних гідрантах, які є у нас підземні і накриті люками. На ці люки вони не мають права паркуватися. Це від цього теж залежить чиєсь життя. Накрили угруповання. У Дніпрі поліцейські затримали 3 озброєних чоловіків. Їм закидають квартирну крадіжку у Соборному районі. За попередніми даними, підозрювані раніше вже були засуджені за аналогічні злочини. Поліціянти встановили, цього разу фігуранти поцупили значну суму грошей та золотих прикрас. Шахраї потрапили до квартири через вікно, пошкодивши захисні решітки. Затримані іноземці від 29 до 39 років. Поліція провела обшуки в їхніх домівках та автомобілях. Наразі відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Затриманих перевіряють на причетність до інших злочинів в місті та області. Було вилучено 3 бойові гранати РГД-5,
та речі, які були вказані у заяві, а саме грошові кошти та золоті вироби. За даним фактом відкрито два кримінальних провадження за статтею 263 та статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Останніх затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії. Буде більшим за цьогорічний на третину. Це про обласний бюджет 2022 року. Про це заявив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук на останній в цьому році сесії. Загалом розглянули 22 питання. Йшлося про будівництво та реконструкцію регіональних автошляхів, підвищення зарплат і стипендій. Окрім цього, депутати ухвалили низку програм на наступний рік. Про здоров'я населення, освіту, спорт, відпочинок і оздоровлення, безоплатне відвідування музею АТО та програм розвитку української мови. У 2021-му, наголошували у сесійній залі, область перевиконала бюджетний план. Залишок, а це понад 500 мільйонів, спрямують на боротьбу з ковідом. Зокрема, на зарплати медикам, обладнання та забезпечення киснем госпітальних баз. Бюджет на 2022 рік. На сьогоднішній день бюджет області базовий становить 11,2 мільярди гривень. В цьому бюджеті закладено кошти майже 2 мільярди на розбудову інфраструктури. 1,1 мільярд – це будівництво доріг і ремонт доріг. 800 мільйонів – це освітня субвенція на заробітні плати нашим освітянам. Інші – це соціальні програми. Без спотикачів та надувних чоловічків у Дніпрі демонтують мобільну рекламу. Хаотично встановлені штендери становлять небезпеку для мешканців міста, особливо для пенсіонерів та людей, що погано бачать. Комунальники виїжджають на рейди декілька разів на тиждень і з підприємцями проводять роз'яснювальну роботу, що не можна виносити та ставити мобільні конструкції, бо вони не передбачені правилами благоустрою. Якщо підприємці висновків не роблять, рекламу демонтують. Потім демонтоване на тимчасовому зберіганні. Якщо власники не сплатять штрафи протягом півроку, об'єкти утилізують. Вони можуть їх потім повернути собі назад, сплативши певні штрафні санкції, але їх обчислює вже бухгалтерія, опираючись на такі дані, як площа, як висота, там, ширина, довжина кожної конструкції та термін, які вони перебувають на зберіганні у Дніпровської міської ради. В неділю ми проводимо около 2-3 рейдів по штендерам, демонтуємо около 10-30 штендерів в день. Почути школярів. У Кам'янському закінчився перший етап дитячого бюджету участі. Свої ідеї подавали учні трьох шкіл з кожного району міста. Наразі усі мають по два проєкти переможці. Відкритий уже розказав про учасників 37-ї школи, де облаштують зону відпочинку та створять радіо. А у 31-й школі з'являться нові комп'ютери та комфортні диванчики. Нині про переможців 29-ї школи. М'якенькі посиденьки. Такий проєкт підготував для бюджету участі діти, дев'ятикласник 29-ї школи Кам'янського Антон Ярошенко. І переміг. Тепер у школі встановлять диванчики. Диванчики нам потрібні для того, щоб сидіти день на перерві. Вони будуть різнокольорові, ми їх хочемо розставити по холі та по коридорам. Переміг і проєкт 11-класниці Маргарити Пивоварової. Дівчина, говорить, подбала про тих учнів, яким тут вчитися ще не один рік. Оформлення першого етажа, рекреація головного хола, ліце нашої школи. Тому ззаді мене буде оформлений банер в якихось там цвітах жовто-зелених. Соответственно, тоже будут здесь диванчики или же пуфики. Еще будут здесь журнальные столики. І буде здесь під банер ще світодіодна підсвітка. Загалом учні 29-ї школи написали 4 проєкти. Для цього навчалися на тренінгах Ради Європи. Ця справа об'єднала всіх нас. І дійсно наша школа – це школа територія довіри. І дякуючи тренінгам, які були проведені, наша думка змінювалася. Да, змінювалася позиція до проєктів, ми змінювали підходи до проєктів. Працювали ми єдиною командою, і зараз навіть неважливо, який проєкт переміг, наші проекти, вони доповнюють один одного, тому що ми ще й це врахували. На реалізацію двох проєктів переможців, які набрали найбільшу кількість голосів, виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету.
самої школи, і хлопчики, і дівчатка повинні розуміти, що їхній голос, він впливає. Він впливає на формування нашого навколишнього середовища. Це стосується і навчального закладу, і міста, і країни в цілому. Вони мають звикати до того, що своє право голосу ми маємо реалізувати обов'язково. Як на місцевому рівні, як в межах, в масштабах школи, так і в межах країни. І це нам допомагає виростити свідомого громадянина з активною позицією, починаючи вже зі школи. Загалом з міської скарбниці Кам'янського виділили 180 тисяч гривень трьом школам, чиї учні подали свої проєкти до бюджету участі. У кожному навчальному закладі реалізують по дві ініціативи. Дитячий бюджет участі – проєкт пілотний. Цьогоріч його втілювали вперше. Планують продовжити і в наступному, 2022 році. У міськраді сподіваються, коло учасників розшириться. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Опенюз, телеканал «Відкритий». Знову понад 500 померлих від коронавірусу зафіксували в Україні за попередню добу. Нових заражених – майже 14 тисяч. Водночас одужали практично 23 тисячі пацієнтів, повідомили в МОЗ. Найбільше хворих у столиці та на Дніпропетровщині. На жаль, наша область продовжує утримувати лідируючі позиції і за кількістю нових захворілих, і за смертністю. На Дніпропетровщині ковід лабораторно підтвердили у 920 людей. 48 недужих через ускладнення померли, а 90% тих, хто лікується стаціонарно, не щеплені. Дворазово вакциновані зараз приблизно 1 мільйон 100 тисяч населення. Це майже 41%. Вакцинація проводимо усіма вакцинами, які доступні на даний час в Україні. Це CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca та Moderna. Наразі в області маємо близько 540 тисяч доз вакцин. Тобто вакцинами повністю забезпечені, все у нас в достатку. Мережа, яка працює в області по вакцинації, це 33 центри вакцинації населення, це 217 пунктів щеплення, а також 120 мобільних бригад. Світ наразі ставить кордони проти нового штаму коронавірусу – Омікрон. В Україні його поки не виявляли, але фахівці прогнозують, що він дістанеться нашої країни наприкінці січня наступного року. Нагадаємо, вперше його зафіксували в Південній Африці в листопаді, проте перші випадки зараження вже діагностували в Америці, Західній Європі та Австралії. Занедужали 42 людини. Про цей штам сьогодні відомо небагато, але розробники вакцин зазначають – у найближчі 100 днів виготовлять нові ліки для боротьби з новою загрозою. Медики закликають звертати увагу на самопочуття, бо симптоми омікрона схожі з іншими штамами ковід. Заболевание, вроде бы у тех, у кого оно было официально подтверждено лабораторным методом, протекает не тяжело, но заметили такую особенность, что, как правило, это заболевание поражает не только тех, кто не привит или не болел, а также тех, кто уже перенес это заболевание. По сути дела, все начинается, как правило, с какого-то общего недомогания, с повышения температуры тела, боли в горле, насморка. У некоторых людей оно проявляется даже вообще, может проявляться как тошнота, рвота, послабление стула, не дай бог. Да? То есть такая клиника, она многогранная. Дорожче від бірного м'яса. В Україні за останні декілька місяців зросла ціна сала. Так, за кілограм свинини продавці на дніпровському ринку правлять у середньому від 120 гривень. А ось за кілограм шпику доведеться викласти з гаманця від 150 гривень. Є й крамарі, які віддають свій товар за 180-200 гривень. Це рекорд в Україні, кажуть експерти. Чому національний продукт має золоту ціну, дізнавалась знімальна група «Відкритого». Дніпрянка Віра купує сало регулярно. Каже, без цього продукту вже не уявляє свого щоденного раціону. Уже й навчилась правильно обирати. Однак ціна за ласий шмат останнім часом б'є по гаманцю. Зросла, серйозно зросла. Останній раз я покупала, ну я просто покупала у себе на районі, я на Красному Кам'ї живу. Я покупала по 100 гривень, таке приличне було по толщині, зі спини. Свиня була хороша. От, то зараз таке стало 150-170. В той час, як сало в ціні зростає, ціна свинини падає. Продавці зазначають, таке коливання спостерігається щорічно. Однак цьогоріч ціна рекордна. Вартість сала, кажуть, залежить передусім від якості та приготування продукту. Сало дорого йде. 200-150, от така ціна там є. Ото. М'ясо, звісно, дешевле. В залежності, як обробленое,
і висоти самої, товщини. Товщини. Так, якщо потонче, значить дешевле, потовше, дорожче. Ну і, звісно, від качества залежить. Здорожченню сала не дивується пан Віктор. Він вже понад два десятиліття продає його на ринку у Дніпрі. Сам вирощує свиней і знає, яким має бути якісний продукт. Для цього паць готує лише натуральними кормами. А це, каже, не дешево. Звідси і ріст цін на національний делікатес. Лучше годувати настоящими продуктами. Не отими, що там біодобавки, що вони дорого стоять, а лучше натуральними. Ячмінь, пшениця. Кукуруза. Тоді ми на виході отримуємо таке класне сало. Більшість свинини на український ринок наразі імпортують із Польщі, зазначають в Асоціації фермерів Дніпропетровщини. Через те, що вітчизняним фермерам невигідно вести господарство. Один із чинників – здорожчання корму та зерна. Фермери, ті, хто займався, значить, вирощуванням поголів'я свиней, вони сократили це поголів'я, тому що ціна на зерно, на корм подорожчала. Собівартість подорожчала. Таким чином фермери, навіть продаючи по 50 чи по 59 гривень живою вагою, допустим, тих самих свиней, вони отримують збитки. Тому що дотації нема. Як правильно обрати сало, аби насолоджуватися кожним шматочком та зекономити, розказали на дніпровському ринку. Оце сало, оце йде спиночка така гарна, бачите? Оце сало повинно бути, така шкірка така, що, бо, бачите, спічечкою прокалується, воно тоненьке-тоненьке, гарно випечене, гарно сало должно бути біленьке, не тягтися. Тобто воно должно бути м'яке, пахуще сало. Але ж воно, ми не мажемо ніяким димами, там, от як воно є, запікається соломкою спочатку, газом все соломочку запікається. Оце вважається настояще українське домашнє сало. А от як готувати сало, запитали у дніпрян. Порізати його полосочками, заварити в печі, кип'ятком залити і поставити на 2-3 години в теплому місці. А потім слити це в холодильник ще сутки подержати. Потім просушити, тряпочку завернути, в холодильнику держати. В общем, виходить ароматне і вкусне сало. Порізати небольшими кусочками в целлофановий кульок, сипіть соль, сипіть перець, тщательно перемішуєте. І все. І потім в холодильник, щоб воно постояло, скільки там в холодильник, і все. Потім можна. Попробувала як-то робити в розсолі, тому що ми як-то хвалили. Український продукт корисний, містить вітамін Е, а також мікроелементи та жирні кислоти. Сало допомагає жовчовідтіку, нормалізує холестеринові відкладення та правильну роботу травневого тракту. Дієтологи рекомендують з'їдати не більше 20 грамів делікатесу на день і виключно зранку, та зловживати не слід. Все-таки насыщенные жиры, их должно быть в рационе ограниченное количество, потому что есть огромные риски атеросклероза, есть вопросы с лишним весом, да, у нашего населения. Важливо пам'ятати і про термін придатності сала. Зберігати його потрібно в холодильнику не більше місяця. Вікторія Вахрошина, Олександр Верногоров, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Зі столиці із золотими медалями. Запам'ятайте ці імена. Катерина Коротецька, Катерина Ламза, Марія Середа і Софія Сіденко. Жіночий квартет дніпровських спортсменок вперше тріумфував в командних змаганнях на чемпіонаті України з фехтування на шпагах. Про секрети успіху чотирьох мушкетерок – наш В'ячеслав Куліш. Далі. Одна за всіх і всі за одну. Це гасло жіночої четвірки дніпровських шпажисток. На турнірі у Києві 15-річні фехтувальниці стали справжньою сенсацією, обігравши найсильніші команди України. Запорука успіху – командний дух, переконана лідерка колективу Катерина Ламза. Мы выходили на очень сильную команду в полуфинале против Львова. Он всегда выигрывал этот чемпионат. И мы вышли очень настроены. Такого прям никогда не было. Мы болели друг за друга. Мы визжали, когда выиграли. Это было очень ярко. И мы много лет первой команды не могли добиться этого результата. Много лет мы проигрывали за двойку. И мы не могли собраться и работать слаженно именно командой. И у нас наконец-то это получилось. Я надеюсь, что дальше это тоже будет у нас получаться.
У фіналі дніпровські спортсменки із рахунком 42-41 переграли фаворитів турніру команду зі Львова. Вирішальний укол зробила наймолодша учасниця жіночого квартету Марія Середа. Дівчина згадує, у відповідальний момент міцно тримала шпагу. Було дуже волнительно, особливо перед останнім уколом, так як ізначально наша команда набрала фору небольшую, вот, но все-таки последний укол мы выиграли. На соревнованиях именно командный дух ощущается вот очень хорошо. Прям чувствуешь, когда за тебя болеют другие люди, когда ты за них болеешь, ты вкладываешь как бы частичку своей энергии, частичку себя. Дві медалі красуються на шиї Катерини Коротецької. До золота в командному турнірі вона додала ще й срібло в особистих змаганнях. Це було незабутньо, каже головна героїня чемпіонату. Когда вот ты фехтуешь и наносишь последний решающий укол и выигрываешь какой-то бой, для тебя это просто какое-то такое незабываемое чувство, и хочется его испытывать вновь и вновь. Задоволена і тренерка юних шпажисток Ольга Маркіна. Наставниця ділиться. Нарешті дівчатам посміхнулася фортуна. Девочки наши несколько раз были четвертыми. Это значит, что они заходят в основную четверку, но, к сожалению, два раза проигрывают за медали на этом этапе соревнований. Ну и вот как бы уже хотелось, чтобы это в кавычках проклятие четвертого места наконец было разрушено, и они смогли приехать домой с медалью завоевать ее. Ну так и получилось. Після чемпіонату четвірка дніпровських шпажисток підвищила свій національний рейтинг. Одна з учасниць квартету Софія Сіденко зізнається, після таких тріумфів виростають крила. Наконец-то свершилась наша мечта. Это как бы маленький шажочек к дальшим успехам, нашим продвижениям. Все-таки каждый спортсмен хочет поехать на Олимпиаду, на чемпіонат міра, Європи. Наразі дніпровські фехтувальниці готуються до наступних стартів. 11 і 12 грудня у Харкові стартує черговий всеукраїнський турнір з фехтування на шпагах меморіалу Олександра Захарова. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та вдалих вам вихідних!